Не казати польські табори, не заперечувати злочинів українських націоналістів, не звинувачувати поляків у співучасті в нацистському Голокості. Це поправки до польського закону про Інститут національної пам'яті. Їх напередодні підписав президент Анджей Дуда. А потім скерував закон до Конституційного суду. Там перевірять, чи не суперечать поправки Конституції. Аліса Орлова продовжить. Поправки до закону про Інститут національної пам'яті польський сенат ухвалив вночі проти 1 лютого. Цей документ забороняє звинувачувати поляків у злочинах часів Другої світової війни. Якщо людина публічно вживає термін «польські концтабори» чи визнає участь польської держави в Голокості, їй загрожують штраф або до 3 років ув'язнення, навіть якщо це сказано поза межами країни. Водночас польський Інститут національної пам'яті може взятися і за тих, хто заперечує злочини українських націоналістів. Тобто визвольну боротьбу УПА закон ставить в один ряд зі злочинами нацистів. Попри очевидну суперечливість документу, Дуда зазначає, мовляв, у жодному разі немає наміру порушувати право людей на свободу слова. Натомість хоче захистити польські інтереси. Я думаю, що це рішення захищає польські інтереси і зважає на вразливість людей, для яких пам'ять про Голокост є надзвичайно важливою. Я не хочу, щоб хто-небудь сумнівався у своєму праві на свободу слова. Думки польських депутатів стосовно закону розділилися. Одні вважають його доцільним, здебільшого члени провладної партії «Право і справедливість». Натомість опозиціонери кажуть, ухвалення призведе до погіршення відносин з Ізраїлем, які без того доволі складні. До речі, після ухвалення законопроекту Тель-Авів уже скасував низку зустрічей із польськими політиками, розчаровані рішенням президента Польщі у США. На сайті Державного департаменту Сполучених Штатів оприлюднили таке повідомлення. Сполучені Штати Америки розчаровані тим, що президент Польщі підписав закон, який передбачає кримінальне покарання за приписування нацистських злочинів польській державі. Його ухвалення негативно позначиться на свободі слова та наукових дослідженнях. Хвилі обурення дії Дуди викликали і в Україні. Президент Петро Порошенко назвав закон неприйнятним, таким, що шкодить стратегічному партнерству між обома державами. Складається враження, що польські парламентарі на державному рівні займається антиукраїнською політикою, що має своїм наслідком шовіністичну риторику, фізичні напади на українців, руйнування і поплюження українських пам'ятників на могилах в Польщі. Такий закон закриває шлях до відвертого діалогу, вільного обміну думками та академічної свободи. І саме тому такий закон викликав обурення не лише в Україні, а в Сполучених Штатах, Ізраїлі та країнах Європи. Чи буде Київ вживати якихось заходів у відповідь на такий крок сусідньої Польщі, наразі невідомо. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер.